Вітаю, мене звати Юлія Машира. Сьогодні в мене в гостях дуже цікава людина. Я вас хочу познайомити з Андрієм Осіповим, який є директором Одеської кіностудії. Я вас вітаю. Доброго дня, Юлія, вам і вашим глядачам. Ой, класно, розпочали. Як взагалі настрій? Чудово, чудово. Ми приїхали фестивалити. Ми на фестивалі представляємо з Одеської кіностудії, з командою нас така, висадився цілий десант в Маріуполі. Представляємо одразу три стрічки. Розкажіть про ці три стрічки, якщо можна. Одна зі стрічок – це минулорічний фільм, який випустила Одеська кіностудія, називається «Фортеця Хаджибей». Фільм знімався в сторіччя кіностудії. Це фільм, який відкрив друге сторіччя кіностудії. Нова сторінка, режисер стрічки Константин Коновалов, сценарій Євгена Тимошенка. Стрічка дуже подібна до класики Одеської кіностудії, до «Три мушкетера», «В'язень замка Іїв», «У пошуках капітана Гранта». От вона така сама. Дуже багато верхової їзди, стрілянини, вибухів, кохання, гарні герої. Стрічка знімалася у співпраці з Туреччиною, Грузією, Україною. Масштабна робота. І сьогодні ця стрічка стане стрічкою відкриття фестивалю. Ми вже зібрали кілька нагород. Минулого року була прем'єра, і ми дуже пишаємося нашою роботою. Цьогоріч ми завершили стрічку, яка називається «Чому я живий?». Саме так вона буде в прокаті. Вона написана людиною, яка походить з Маріуполя. Це дивовижна історія, це особиста історія. Стрічку знімав народний артист України, і кіноакадемік, і кавалер багатьох орденів, чудовий кінорежисер, легенда Одеської кіностудії Вілен Захарович Новак. Йому 83 роки, поважна людина. Що ще сказати? В стрічці розповідається про події, які сталися ось тут, в Маріуполі, рівно 80 років тому. Ух, як цікаво. 8 жовтня 1941 року Маріуполь був окупований, і через кілька тижнів почалися розстріли. Розстріли почалися спочатку із єврейського населення, в 20-х числах масові розстріли були, а потім почали розстрілювати і інші національності, інших представників. В Маріуполі була досить велика громада єврейська. Саме про ці події ми розповідаємо. Але нам хотілося зняти стрічку не трагічну взагалом, а ми заявили жанр трагікомедія, тому фільм двогодинний. Перша година повністю з гумором, кохання, непрості відносини української дівчинки і єврейського хлопчика, протистояння в їх родинах, а потім починається війна. Стрічка була вперше показана на Одеському кінофестивалі в розділі «Українські гала-прем'єри». Я, як продюсер, з завмиранням серця чекав. І коли в залі запала тиша, всі слухали фінальний саундтрек, а коли в залі включили світло, люди стояли і аплодували. Це не може не зворушувати, я зараз говорю. Мурахи в мене. Да. І нам дуже приємно, що ми її сюди привезли. Щоправда, ми Маріуполь знімали під Одесою. Я думаю, що маріупольці це нам пробачать. Ось така стрічка. Ми зараз готуємо її до прокату. В загальнонаціональному прокаті вона буде з 4 листопада. Всі хвилюємося, дуже багато роботи, постери, тизери, трейлери і всього-всього-всього багато. Але я впевнений, що ще трішечки стартує наша промокампанія, і ви побачите. Буквально одразу після нашого інтерв'ю я планую зустрітися з керівництвом міста і обговорити участь трудових колективів, цих учнів, школярів в перегляді цього фільму. Адже цей фільм – це найкращий спосіб вивчати історію рідного краю. Найкращий спосіб довідатися про деякі сторінки в історії України. І третя стрічка – це «Короткий метр». Режисером є Надія Шмільова. Це коротка стрічка, у головній ролі у нас Даша Тригубова, безподобна. І цю стрічку ми представимо, вона називається «Помідорчик». Знята за оповіданням одеської письменниці Олени Андрійчикової. Це чудова дівчина. Якщо вам ще не знайома її творчість, погугліть, подивіться. Вона лауреатка багатьох премій.
і просто чудова людина, справжня красуня, одеситка в багатьох поколіннях, і пише надзвичайну жіночу прозу. І цей фільм про жінку, якій 39 років, і вона телефонує своєму тату і каже: «Тато, я хочу бути помідорчиком, саме червоним, м'яким, солодким помідорчиком. Я вже втомилася жити огірком. Не хочу більше огірком. Я хочу любити безрозсудно». І от це фільм про любов. Але поряд із самою художньою цінністю цієї стрічки, ми її представляли під час заходів Одеського кінофестивалю, в рамках кінофестивалю, представляли на території кіностудії, влаштували закритий показ. Ця стрічка – це перша картина у такому великому проєкті, який називається «Кінокнига». Цей проєкт продюсується мною і моєю колегою Анною Дочевою. Це у нас є дочірнє підприємство Одеської кіностудії «Одеса Фільм Продакшн». І в рамках цього підприємства у нас є великий мистецький проєкт, який називається «Кінокнига». Суть цього проєкту полягає в тому, що продюсери знайшли гроші на реалізацію першого проєкту. І шляхом монетизації в Ютубі збирають гроші і за ці гроші знімають кожен наступний проєкт. Тобто кожен проєкт сам себе розвиває. Ми хочемо, щоб це було самоокупно, соціальний, мистецький, літературний проєкт по підтримці творів українських письменників. Але це обов'язково короткий метр. Це пов'язано з тим, що такий вже суспільний запит. Ми зараз всі дивимося TikTok, Facebook, YouTube. Матеріали всі дуже короткі, дуже стислі. Це вимога часу, тому ми хочемо бути попереду. Нічого подібного в Україні немає, але, як там кажуть, святе місто пустим не буває. Тому я впевнений, що інші кіновиробники теж приєднаються. Наразі мені хотілося б створити от таку штуку. В чому унікальність цього проєкту? А справа в тім, що YouTube Одеської кіностудії – це один з найкращих YouTube-каналів в Україні. Ми маємо щомісяця понад 18 мільйонів переглядів зі всього світу. Цікавою є те, що звідки це дивляться, і ми в різних країнах представлені, і в Україні в тому числі. Ну, там близько понад 700 тисяч авторизованих підписників. Тому це потужний агрегатор, потужний канал зв'язку, де стрічка буде збирати таким чином. Кожен автор буде допомагати іншому. Ми хочемо створити на Одеській кіностудії, створити спільноту письменників. І мені віриться, що, ну, до прикладу, пройде буквально пару років, і цей проєкт буде жити самостійно. Ми віддамо його якійсь наглядовій раді, яка буде відбирати проєкти і займатися підбором групи, буде розподіляти гроші, ну, і готувати сам проєкт. Наразі виробництво короткого метра дозволяє Одеській кіностудії попрацювати з багатьма командами. І особливо привабливо те, що це дуже короткий цикл виробництва. Ну, ми фактично в 1-2 знімальних дні знімаємо продукт, стрічку з залученням найкращих фахівців. І це мистецтво. Адже ми розуміємо, що зараз і в Ютубі, і в Фейсбуці, і в Тіктокці доволі дивний тренд на якісь дивацькі відео. Але Одеська кіностудія – це підприємство державного сектору економіки. Це підприємство сфери культури. І це наша місія, ми мусимо нести цінність, показувати, зацікавлювати в такому. Звісно, ми готові вкладатися в просування. Ось таких три фільми. Нагадаю, «Фортеця Хаджибей», режисер Константин Коновалов, «Чому я живий», режисер Вільян Новак, і «Помідорчик», короткий метр, Надя Шмільова. Класно розказали, просто, а очі як палають. І якщо чесно, ви все вірно сказали про те, що сучасний світ якось навіть створює усі умови для створення таких коротких відео, але в міських, за сенсом. Але знаєте, якщо як на мене, то я так радію, коли улюблені блогери в Ютубі запускають великі відео. Ось просто, ну, це так. Виклик. Бойтеся, це виклик через те, що втримати глядача годину, а деякі відео є і по дві, і більше години. Я дивлюся, якщо говорити про мої уподобання в Ютубі, то, звичайно, це і Юрій Дудь, і редакція Пивоваров. А з сучасних я для себе відкрив двох чудових білорусів.
такі розумахи. Один проект називається «Лірікс», присвячений літературі, причому не нудно, все так дуже доступно. А другий проект називається «Long Play». Це про музику, причому я ніколи не міг подумати, що настільки цікаво можна це розповідати. Я просто заліп в ці. В мене є кілька підписок, але я не буду всі розкривати, бо знаєте, скажете, розкажи мені, на що ти підписаний в Ютубі, я скажу, хто ти. Але я знаю, про що йде мова. Я також дивлюсь ці канали. О, як приємно так. Так, а чому ви взагалі вирішили долучитися до цього кінофестивалю нашого Маріупольського? Ну, зрештою, цьогорічний фільм «Чому я живий?», він присвячений Маріуполю, в мене вибору не було. А коли ще прийшло повідомлення, що відібрали ще і фільми інших режисерів, я відклав все і думаю, ну, давно я не був в Маріуполі. В Маріуполі востаннє був, напевно, в 15-му році, чи на початку 16-го, ну, чимало часу пройшло. Ну, треба приїхати подивитися. Це чудове місто, це українське місто. А коли ви приїхали цьогоріч? Ну, я приїхав вчора о 23:30. Я не про це. Я просто про те, чи мали ви час на те, щоб подивитися місто хоч на трошки? На жаль, ні. Я вчора дуже пізно приїхав, зранку не міг зібрати обличчя докупи, бо так сталося, що я впереддень з Києва повернувся до Одеси, рано встав і поїхав, а там зранку були в мене ще справи, і по обіді я поїхав сюди. Тому фактично це якась нескінченна дорога. Сподіваюся, що завтра буде можливість трохи довше поспати. Я планую приїхати сюди, в мене є справи, і побачитися з деякими друзями, і я похожу по місту, подивлюся. Ви будете дуже вражені, щось мені підказує. Ну, я заінтригований. І, можливо, так вирішити, що з Одеси сюди переїдете, тому що наше місто розвивається дуже стрімко, якщо чесно. Я вас із цим вітаю. Я вважаю, що в Україні немає проблеми, як там називається, центричної столиці, наприклад, як в наших сусідів північних росіян. В них же ж за Москвою закінчується цивілізація. І весь потенціал з містечок і міст втікає туди. В Україні, дякувати Богові, є мільйонники, які успішно розвиваються. Є місто, ну, до прикладу, я 20 років прожив у місті Луцьк. Це комфортне, гарне західноукраїнське містечко, майже на самому кордоні, 60 кілометрів до Польщі, 150 до Білорусі. 220 тисяч населення в такому місті. Дуже гарно будувати кар'єру, ростити дітей. Воно і не маленьке, і не велике. І дуже швидко і тебе знають, і ти місто знаєш, і є багато закладів. Ну, але після того, як я приїхав до Києва, ну, я люблю Київський Поділ, я жив перед тим, як переїхати до Одеси на Подолі. А зараз Одеса – це для мене фаворит серед міст. Хоча Одеса не розкривалося мені кілька років. Знаєте, це як така південна красуня, яка придивляється, каже, може, ще не варто тобі своє серце віддавати. Зараз я люблю Одесу, в мене з вікна видно багато моря, і я з цього дуже радію. В Маріуполі теж є море, тому, можливо, я над цим подумаю. Так, щодо взагалі кіномистецтва, кіно загалом, яким чином кіно з'явилося у вашому житті? Тому що, дивлячись на вашу біографію, яка відома в інтернеті, ну, не дуже щось там співпадає. Тому що я хочу сказати, що нічого, що я бачила, з мистецтвом не було. Знаєте, коли ти дивишся біографію, готуєшся до інтерв'ю, ти дивишся, у людини там написано – в 8 років розпочав свій творчий шлях, пішов на музику або якийсь мистецький кружок, ну, м'яко кажучи, так? А ось у вас такого я не побачила. Я класичний юрист. Ось. Я закінчив із відзнакою юрфак Волинського державного університету, кілька років викладав на факультеті, потім працював очільником юридичного відділу в банку,
Потім багато років адвокатської діяльності, яку я, до речі, не припинив. Ну, зараз мало практикую, практично не практикую, але все рівно я діючий український адвокат. У мене було 5 років депутатської діяльності. З 2012 року я є експертом з питань місцевого самоврядування і знаюсь на тому, які права, повноваження в депутатів місцевих рад, постійних комісій, що таке регламент, положення, які особливості ухвалення рішень. Я долучився до написання 9 книжок з питань місцевого самоврядування і працював в різних інституціях, і об'їхав всю країну. Єдине, де не був в Луганську. Ну, якось не склалося. А в Донецьку був 16 лютого 2014 року. Ми ледь звідти поїхали. Там, де ми проводили заходи, стояли люди з плакатами, де було написано «Чемодан, вокзал, Майдан». І це ж треба було нам ще набратися дурості. Ми вийшли з ними фотографуватися. Донецьк, а нам же ж, ну, ми ж добрі люди, ми хочемо сфотографуватися. Ми допомагаємо вашу позицію, ви допомагаєте. Нічого подібного. Вийшла охорона цього готелю. І каже, зайдіть, будь ласка, бо тут активісти, а за парканом стоять озброєні люди, які зараз ви получите так, це не жарти. Ну, вони з нами провели, охорона каже, завтра збирайтесь і уїжджайте. Ми не можемо довго стримувати, ми зараз тут по своїх каналах поговоримо. Це, здається, готель належав народному депутату Ландіку. І вони кажуть, у нас в Донецьку не прийнято, щоб наших гостей ображали. Але довго ми це стримати не можемо. Тут такий настрій, все. І ми їхали вже на півпусте місто, сіли в потяг і уїхали. Оце було, от, ну, залишалося ще кілька днів, вже відчувалося оці події. Отже, поїздив я по всій країні, бачив як експерт місцевого самоврядування. По закінченні депутатських повноважень що я робив? Я в Києві керував юридичною компанією. І тепер плавно я підійшов, чому кіно, да? Юридична компанія обслуговувала акціонерів Одеської кіностудії, ну, як юристи ми вели їх справи. І там на кіностудії в той момент, в грудні 2016 року, звільнявся керівник, і акціонери вмовили, як клієнти, вмовили побути пару місяців, поки не знайдуть нормального директора. Ну, потім, ну, ще побудь трошечки. Ми вже шукаємо, бо скоро буде нормальний директор, ти поки що побудь. Ну, але, бачите, так вже сталося, що залишився ненормальний вже майже 5 років. Так. Давайте розбиратися. По-перше, до кіно я ще повернуся, і неодноразово. А щодо юриста? Чому юрист? З самого дитинства мені хотілося захищати людей, боротися проти несправедливості. Я відчував до цього дуже сильне покликання. Ну, як ви бачите, я не 2 метри і не там 200 кілограм ваги. І якісь східні ці єдиноборства я не знаю. Але я в якийсь момент відчув, що словом можна захищати. Звісно, я свідомо обирав адвокатуру. Це з університету для мене це було зрозуміло, і це надзвичайна робота. Зараз я вже вийшла, от минулоріч вийшла друга моя художня книга. Головний герой в цій книзі – український адвокат Ніканор Скрипник. Прочитавши цю книжку, можна зрозуміти, хто такий адвокат, чим він живе, бо українці, на жаль, не знають. На жаль, не усвідомлюють, ну, що це за посада, що це за робота, як адвокати проживаються і як вони, ну, відбувається професійна деформація, як вони руйнують себе зсередини і в певному розумінні нищать якісь свої людські якості. Для більшості людей адвокат – це якийсь посередник в корупції. До певної міри вони праві. Корупція не віддільна від адвокатури, а адвокатура від корупції. Так завжди було, така вже це професія. Але корупція не така величезна, як уявляється. Це буквально такі, ну, якщо відсотково, ну, кілька відсотків в порівнянні зі всім обсягом справ.
Тобто 99% всіх справ, в них немає навіть корупції, ніякої складової. Ну, розлучаються подружжя, чи ділять майно, чи опікування за дитиною, чи якась справа про крадіжку, пограбування і далі. Звідки там може бути корупційна складова? Воно навіть нелогічно. Ну, немає за що давати. Ну, що при розлученні, невже ви думаєте, що хтось комусь носить хабарів тисячі доларів? За що? За те, щоб розлучитися. За те, ну, подружжю треба давати, ну, там, дружині чи чоловіку, в залежності від того, хто там більше постраждав. Треба давати гроші за розлучення. Тому от така адвокатура. Я хотів вчитися, і в мене непогано розвивалася практика. Перша моя адвокатська справа, я її розповідав студентам і друзям, і вам розповім, і вашим глядачам. Прийшов до мене чоловік і каже: я знаю, що ви працюєте в банку і там були до того юрисконсультом. Можете ви взяти кримінальну справу? Я кажу: да мені страшно, я тільки склав адвокатський іспит. Я кажу: нам нема до кого звернутися, ми вам віримо. Я кажу: ну, а яка санкція статті? А там у нього цілий набір статей і верхня межа до 12 років позбавлення волі. Я думаю, ого, це відповідальність. Якщо його вже посадять, то я вже буду вже таким чоловіком у віці, коли він вийде. Ну, але, на щастя, закінчило все добре. Йому дали рік умовно. І з цього почалося, ну, таке моє сходження. Мені пощастило вести доволі резонансні справи. Зрозуміння, що з міркувань адвокатської таємниці я не можу розкривати подробиці всіх справ, але закликаю і вас, Юля, і ваших глядачів прочитати книжки. Одна книжка називається «З особливою жорстокістю», друга книжка називається «Зґвалтоване кохання». Автор Андрій Осіпов. Погугліть, придбайте, це, направду, гарні книжки. І якщо дозволите, я ще пошуткую. Мій знайомий питає: ти працюєш над третьою книгою? Я кажу: ну, є в мене задум написати книжку про відому справу, робоча назва книжки «Вбивство батьків». Він каже: Андрій, не пиши, будь ласка, книжку про вбивство батьків. Я кажу: а чого? Каже: ти розумієш, от в мене діти підростають, і дві твої книжки, одна називається «З особливою жорстокістю», друга «Зґвалтоване кохання». Каже: якщо буде ще «Вбивство батьків», я кажу, я дитині не поясню, що ти хороший чоловік. Каже: це буде жах. Ну, каже, про що він пише? Це якась маракуха страшна. А насправді книжки про людські цінності, про добро, про справедливість. Там не так багато юридичного, там багато життєвих ситуацій. Ну, погугліть, будете знати. Отже, книжки про вбивство батьків не буде, на жаль. На жаль, може пізніше, коли там напишу ще кілька томів з більш лояльними назвами, якісь там «Світле літо» або там «Безпечний відпочинок», да, там «Щаслива вдова». Ну, може, і не дуже там вдовою взяв, вдовою оставиш. Можливо, назву змінити та просто зміст не розповідати. Так, ну це, власне, я хотів написати, ну, описати в художній формі класична справа 60-х років. Сімен Львович Арія – це чудовий адвокат українського походження, але працював, став відомий в Москві. І він вів справу, захищаючи вбивцю свого колеги, адвоката Раскіна. А вбивцею виявився його син. І він вбив батьків. Але те, як адвокат розкрив у своїй промові причини злочину – це класика такого аналізу адвокатського. Адвокат показав, до чого призводить бездумне, величезне кохання, величезна любов з боку матері. Угу. Коли мати опікується сином настільки, що йому не продихнути. Якщо кожна дівчина, яка не подобається матері, шльондра, гадюка і так далі, дружи з цією не дружи. І ось це, до яких наслідків це може призвести. І кому цікаво, подивіться в інтернеті, так і називається «Убійство родителей». Промова в суді, захисна промова Сімеона Львовича Арії. Це вражає. Я багато років вже знаю про цю справу на своїх лекціях. Коли виступаю, в мене є лекційний курс, який називається «Публічна промова як обов'язок адвоката». То на своїх промовах, на своїх лекціях я використовую це як приклад. І мені хотілося написати таку книгу. Там такий глибокий аналіз, там такий політ для літературної думки.
Ну, можливо, якось вигадую іншу назву. Зараз я над дещо іншим працюю, але таке. Будемо говорити про кіно чи будемо говорити про книжки? А тут, знаєте, кіно неможливо без сценарію, а сценарії – це колись і було книжками, або сценарій можна зробити в книжку. Один дуже-дуже відомий кінорежисер сказав, що в кіно є тільки три головних речі – сценарій, сценарій і ще раз сценарій. Ну, мабуть, він знав іншого класика марксизму-ленінізму. А в Одесі мені розповіли таку штуку, що є багато фільмів поганих, які зняті за дуже гарними сценаріями. Але немає жодного гарного фільму, який знятий за поганим сценарієм. Тому сценарій все ж таки основне. Так, да, його можна зіпсувати, але якщо немає сценарної основи, це все сипеться. Угу. Тому сценаристи – це, звичайно, головні творці. Тож, можливо, ви думали про те, щоб зняти коли-небудь фільм за вашою книгою? Дуже думав. Знаєте, як хочеться. А я такий ще амбіційний. І, ой, я Боже. Бачу. І моя мама каже, ну, може, хороше, може, трошки повільніше вже рухайся. Бо наразі вже в мене 24 роки трудового стажу, а це зараз в мене вже 9-та професія. Мені цікаво, і я ще хочу щось здобувати. Так ось, дуже хочу екранізувати, але в попередні роки хотів, щоб запустити кіновиробництво на Одеській кіностудії. Все ж таки, коли я прийшов, там практично не знімали кіно. Зараз вже приємна ситуація, виглядає добре. Кіностудія минулий рік закінчила прибутково. Ми вже четвертий рік поспіль знімаємо, і бачите, от на фестиваль привозимо фільми. І це дуже приємно, і це відчувається по самій кіностудії. І в той період, коли треба було завантажувати кіностудію роботою, знімати свої книги, це означає, що ніби щось схоже на корупцію. Може, не зовсім корупція, але принаймні якийсь потенціальний конфлікт інтересів є. Тому я відклав, чекав. Зараз, можливо, так складеться. Думаю, хто би зі сценаристів допоміг, частину сценарія сам напишу, але без професійного сценариста не обійтись, бо якщо хочемо гарний продукт, то треба користуватися послугою фахівців. Звісно, я не залишу сценарій просто на призволяще, я його буду сам і правити, і радитися з цим фахівцем, але це обов'язково буде співавторство, якщо щодо сценарія. Дуже хочу, щоб це сталося найближчим часом. Мрію про це. Та я бачу. Я бачу по очах. Принаймні три твори. Зараз в мене є велика повість, яка називається «Банальний сюжет». Вона мене дуже займає. Там дівчина, яка вбила свою подругу дитинства, яка в неї відбила чоловіка. Просто в залі, в конференц-залі зійшла зі сцени, підняла нож і вбила її столовим ножем. З цього починається твір. І отримала за це покарання, і вона розмовляє з адвокатом Ніканором Скрипником і каже, а я чим вам можу допомогти? Вам вже дали 7 років, радіть з того, що не 15. Ну, але от зараз не розкриюсь уже. Там поворот настільки несподіваний, що мої друзі-адвокати сказали, а чого ти цього не зробив, коли був адвокатом, коли вів справу? Кажу, ну, в мене тоді фантазії такої не було. Зараз я вважаю, що це можливо. Я ще одне запитаннячко щодо ваших книжок. Mm. Я та людина, яка не дуже полюбляє художні твори, які просто вигадані. Я люблю те, що засновано на реальних подіях. Чи усі книжки ваші засновані на реальних подіях? Абсолютно. Це книга, яка написана фахівцем своєї справи. Це дуже подібно до Ерла Стенлі Гарднера, Джона Грішема. Це американські письменники, які, власне, прославилися в тому, що писали отакі юридичні романи. Романи про правову систему, але дуже цікаво. І мені так пощастило, що коли в 2019 році вийшла моя книжка «З особливою жорстокістю», а вона виявилася першою в своєму жанрі, в своєму роді. Ну, і мені кажуть, а що це за книга? Можливо, це детектив? Я кажу, як детектив, якщо про вбивцю стає відомо на 8-й сторінці? Ну, напевно. Але головна така загадка для читача – не хто вбив, а чому. І це, якщо так, то так. Детектив схожий на французькі детективи. Ця книжка, вона
повністю справжня. Мої друзі там почали себе знаходити. Хтось з моїх клієнтів почав нам шуткувати з приводу якихось обставин справ, що я десь щось не так висвітлив. Але книга будь-якого адвоката, будь-якого юриста, вона має бути обережною через те, що є все ж таки професійна таємниця. Тому в кожній з моїх книг написано, усі персонажі вигадані, будь-які збіги є випадковими. І зараз вам повторю те саме. Якщо ви когось там впізнаєте, якщо десь знайдете подібну справу, нічого подібного. Все вигадано. Я намагався дотриматися правил адвокатської етики. Для мене це такі дуже серйозні речі. Я вважаю, що саме довіра між клієнтом і адвокатом – це основа професії. Тому не можу я ж сам порушувати ті принципи, в які вірю. Так. Але деякі читачі прям там знаходять реальні події, а деякі колеги, адвокати мої, знайомі, вони для себе беруть ті кейси і застосовують свої практики також. Ну, я думаю, що багато людей є у різних, які, знаєте, і Васоль знаходять дуже багато співпадінь з якоюсь реальною да, дівчиною. Так, я дуже люблю цей твір. Ось. Да. Олександр Грін. Так. Тут ми, слухайте, ви розкриваєтеся, більше і більше. Ви навіть не уявляєте, насправді я ще гірше. Я думаю, ліпше. Щодо депутатської діяльності, як там ви опинилися? Чому ви вирішили піти? Щоб довго не розповідати, скажу так, що в ході депутатської діяльності мені вдалося побути заступником керівника найбільшої фракції в міській раді, в Луцькій міській раді. Ця фракція мала 24 мандати з 50. А я був заступником керівника цієї фракції і очолював першу п'ятірку на виборах 2010 року. Потім ця партія розібралась роки за півтора, хто я такий, і виключили мене, я був позафракційний депутат. І наприкінці депутатських повноважень я очолював депутатську групу, яку пов'язують з одним з українських олігархів. Тому, як ви розумієте, депутатська діяльність в мене була непроста. Але до цього давайте додамо, що під час депутатської роботи я пройшов навчання в Інституті політичної освіти на самому початку. І ці знання настільки вдало мені лягли на серце, приєдналися до мого юридичного досвіду, бо моя юридична освіта і адвокатська практика були конкурентними перевагами перед іншими депутатами. Ну, просто, бо я розумів регламентні процедури і був автором регламенту міської ради. Він працював, сам для себе написав. Так ось. Моя практика була настільки яскравою, що з 2012 року я їздив по всій Україні і ще навчав депутатів. От таке було моє депутатство, і працював я в постійній комісії з питань дотримання прав людини, законності, депутатської діяльності, етики і регламенту. Ну, от депутатство таке було. В основному я був позафракційний, опозиційний депутат, в якого були дуже непрості відносини з мером міста, з трьома поспіль губернаторами, які мінялися, а я залишався, що ж, з представниками багатьох фінансових груп. Моя депутатська діяльність була такою божевільною, напевно, безрозсудною, що як тільки закінчились мої депутатські повноваження, я поїхав до Києва. Моя практика була зруйнована, майже зруйнована, неможливо було вже робити, я не бачив, як мені продовжувати, і я поїхав. Але мені зараз дуже приємно читати свої депутатські звіти. Я вважаю, що я багатьом людям зміг допомогти. Класно. Це знаєте, коли відчуваєш приємність від тих років, які провів. Ну, я є автором понад 60 проєктів рішень міської ради і більше 20 проєктів рішень виконкому. Я є ініціатором створення електронної черги в дитячі садочки в місті Луцьку. І там взагалі громадський рух до майбутнього засвіту такий, і була громадська організація «Луцькі дороги», і благодійний фонд «Ефективне суспільство». І це ж все ще наклалося на такі буремні події. В Луцьку грудень місяць почало трусити, а в січні вже було зрозуміло, що Майдан переможе, а в лютому сталися ці події. І знов злам, знову нові вибори, новий президент,
нові партії прийшли. Ну, війна, це багато подій. Ну, додайте до цього всього опозиційну, ви зрозумієте, як я прожив ці роки, але я не шкодую, це було дуже весело. Це було дуже драйвово, але не для моїх рідних і близьких. Так. Моя мама на якомусь періоді припинила дивитися новини і читати повідомлення. Ну, це дійсно дуже... Ну, вона ж знала, що я непоганий. А там описували, який я негідник, все. Хапуга. Ну, це завжди так. Ну, в кого засоби інформації, ті... Ще Черчилль казав, що поки правда надягає штани, брехня вже півсвіту обійде. Ось. Ну, а як виправдовуватися? Виправдовуватися ще гірше. Тому доводилося просто працювати добрими справами. Луцьк, на щастя, невелике місто. І ті, хто хотів мене побачити особисто, могли побачити особисто. Я раз на тиждень вів прийом, мій телефон був публічним, я з багатьма виборцями зустрічався. Ну, інколи хтось мені казав, що я в кожній діжці чопик. Да. Кожної бочки затичка. А такі, ну, але це непогано. Це якби загартовує, дуже загартовує. Щодо досвіду взагалі, якщо весь ваш робочий стаж брати, усі професії зачепити, до яких ви долучалися, це найнеулюбленіша? Яка? Депутатська діяльність. Депутатська діяльність, так. Да. Я вважаю, що якби депутат, саме слово для українців не зрозуміло. Французького походження, що воно означає? Ну, якийсь товстий дядька з грошима в кишені, той, що роздає, відкриває дитячі садочки і якісь майданчики. Да? Насправді, якби назвали представник, а по суті це представник, в місцевих радах люди працюють безоплатно, витрачають свій власний час, будучи на сесіях, на засіданнях комісії, на виїзних якихось речах, ведучи прийом і так далі. Обов'язків більше, ну і зрештою, нужно ж все своє майно показати. Власне, депутати, ну, люди не такі заможні, і суспільство до них ставиться несправедливо. Справжнім депутатам треба допомагати. У мене було пару випадків, коли, наприклад, лікарі в місті Луцьку знали, що я на їх захист веду справу проти. Я боровся проти закриття однієї з поліклінік. І лікарі знали, що в мене є видатки, пов'язані з тим, що я їжджу в суд, і там в сусіднє місце, у Львові була апеляція, і я, ну, плачу судові збори і так далі. І вони зібралися, і мені віддали. Конер каже, це вам на покриття видатків, тільки не кажіть нікому, що ми вам давали. Ну, не кажіть прізвищ. І це дорогого вартує, коли громада збирає і починає допомагати, покривати якісь видатки депутата, фінансуючи політику. Фінансуючи політику, вони розуміють, що вони фінансують свого політика, а не політика, якому гроші не треба, бо він представляє якогось олігарха, якусь фінансову групу і хоче забудувати все багатоповерхівками чи заправками. Дуже схожі відносини в мене були з вчителями, з лікарями в місті Луцьку. Вони мені приносили... Ну, повідомляли багато. Спершу вони підсовували щось мені під двері мого депутатського офісу, який я одночасно був і адвокатським, і офісом благодійного фонду. І вони там писали, ми не можемо розкрити, але повірте, це правда, будь ласка, розберіться з такими-то питаннями. А потім вже ми здружилися, вони зрозуміли, що я не буду їх викривати, показувати, але їм було вигідно мені цю інформацію сповіщати. Це зробило мене дуже гострим в полеміці з мером, з губернатором, з різними чиновниками. Я спричинився до кількох таких звільнень чиновників. Ну, знаєте, це додає популярності серед громади, але не додає популярності всередині ради. Ну, але я намагався не переходити на особистості, хоч був і гострим, але не злим. Такий, так, общем. Майстер слова. Сподіваюся дуже. Щодо улюбленої діяльності, що саме ваше, від чого ви кайфуєте? Можливо, це була юридична діяльність, адвокатура, можливо, зараз ви найщасливіша людина? В мене є колега, норвежський кінематографіст, ми з ним бачилися кілька днів тому. І він попросив мене якусь там, я йому показував наш новий фільм, проєкт новий. І він дивився не на екран, а я йому повернув, бо я на пам'ять знаю, що там на екрані відбувається, а ми вже, ну, перед цим випили добряче, і я вже коментував, що відбувається. І він дивився на моє обличчя і каже, слухай, в тебе така пристрасть, ти так любиш це.
І він мені сказав річ, яка для мене стала відкриттям. Мені от 44, але я тільки зараз зрозумів, в чому справа. А пристрасть і любов до своєї роботи, тої, якою ти зараз займаєшся, це є ключ. Конфуцій казав, що знайди роботу, яка тобі до душі, і тобі не доведеться жодного дня працювати. Працюючи викладачем в університеті, юрисконсультом, керівником юридичного відділу, адвокатом, депутатом, експертом з місцевого самоврядування, кур'єром. Перша моя робота – це кур'єр, газети розносив я в Луцьку. Потім керуючим партнером київської юридичної компанії, чи зараз продюсером, сценаристом, письменником і керівником кіностудії. Мені це подобається. Напевно, якби мене змусили робити щось, те, що мені не подобається, я б зачах і все, нічого не зміг зробити, нічого б не вийшло. І оця така пристрасть моя, в якийсь період я просто в це вірю. І починаю, і якось люди мене підтримують. Це дуже добре. Зрештою, зверніть увагу, що кожна людина є те, яке в неї є оточення. Наше оточення нас формує. Я намагаюся не робити багато зла, якщо є можливість зробити добро, розвивати свою команду, допомагати людям, не приєднуватися до якоїсь загальної травлі, бо це дуже негідна справа, там в якомусь Фейсбуці кидатися на когось. Це абсолютно не моє. І ось так от оточення я своєму шляху, я не можу назвати його якимось особливо епічним, але це достойно, не соромно мені ховатися, і з охороною я не хожу. Як бачите, прийшов сам, і зі мною прийшла моя колега, керівник нашого підприємства «Одеса Фільм Продакшн». І я вдячний тим людям, які на певних етапах були зі мною. І це таке дивне відчуття, коли ти проживаєш певне оточення своє і знаходиш собі нове оточення, і нове оточення, і нове оточення. Це безумовно сумно. Якось в мене було одне з днів народжень, коли я зібрав людей з різних робіт, де був, на різних посадах. І я зібрав, і кожен з них окремо підійшов мені і каже: «Слухай, а що ти поєднуєш з цими людьми?» Не знаю. А вони якось потім здружилися, бо якщо ти займаєшся якоюсь професією, навколо тебе якесь коло є. Зрозуміло, що зараз моє коло спілкування в Одесі і в Києві, професійне кінематографічне коло чи там письменницьке коло, воно різко відрізняється, доволі сильно відрізняється від тих колег, з якими я спілкувався, будучи експертом з місцевого самоврядування і пишучи ті книги, чи там викладаючи. Так само відрізняється від кола спілкування в адвокатурі. Але це все рівно мої люди. Ті, що мене надихають, ті, що мені дають сил. І зрештою, у Стівена Кінга дуже добре написано було в серії книг «Темна вежа». Там було як найгірше покарання для людини, для негідника. Він забув обличчя свого батька. Що ніби це людина повний негідник. Не хочеться розчаровувати батька, якого вже немає в живих, вже давно, з 2006 року. Тим більше, що хочеться виправдати якісь надії і сподівання мами, хочеться бути хорошим сином. Тому це основний стримувач. Основний стримувач, звичайно, якісь там моральні принципи, релігійні переконання. Звичайно, люди. Це моє оточення. Так, щодо планів ваших, тому що, як вже з'ясувалося протягом інтерв'ю, ви реально дуже амбіційна людина і хочеться дізнатися, можливо, ви щось плануєте таке, що Голлівуд буде ридати, що не там це все знято. Хочеш розсмішити Господа Бога, розкажи про свої плани. Якби мені хтось в 2016 році сказав, що я буду керувати Одеською кіностудією, я би відверто засміявся. А якби мені сказали, що при мені вона стане фінансово успішною і почне відновити свої позиції в кіновиробництві і стане лідером кіновиробництва в Україні, я би реготав до нестями і вважав би цю людину божевільною. Що мені хочеться? Мені хочеться розвиватися наразі, поглиблювати свої знання в кіновиробництві. Адже я професійний юрист, я свідомий того, в мене немає жодних ілюзій відносно того, що я багато чого не знаю. Взагалі, я знаю, що я нічого не знаю.
Звісно, мені хочеться опанувати професію режисер-монтажу. Мені здається, що я можу в цій професії себе проявити. Мені хочеться поглибити свої знання як сценарист. У мене вже зараз деякі роботи є. Серед моїх професій є вже трошечка сценарист, але її треба ще заслужити, ще треба відпрацювати потім, повністю попрацювати добре. Хотілося б якось не забувати юриспруденцію, але вже на такому рівні якомусь не справи поточні, а якісь узагальнення. Також, можливо, ще один-два романи. Як піде? То, чи прагну я нагород голівудських? Ну, подивіться на мене. Звісно, так. Звісно, так. В Одеській кіностудії в 1985 році був фільм Петра Тодоровського, який називався «Військово-польовий роман». Цей фільм був номінований на «Оскар» в шорт-лісті. Я був особисто знайомий з Зазою Урушадзе. На жаль, він там кілька років тому пішов з життя, але я з ним працював. Це оскаровський номінант, це володар «Пальмової гілки», «Берлінського ведмедя» і так далі. Це прекрасний режисер, подивіться його фільм «Мандарини», якщо не бачили, ви знаєте, що це дивовижна людина. Я спілкуюся зараз з багатьма кінематографістами, які отримують різні нагороди. Звісно, я хочу, щоб знімальна група, яку я сформую, сценарій, в який я вірю, фільм, який ми робили на протязі півтора-два роки, щоб він був визнаний. Я хочу і золотих дзих для режисерів, які працюють в Одеській кіностудії, сценаристів, акторів, режисерів, звісно, і продюсерів також, продюсерський склад. Золота дзига – це український Оскар. Я хочу номінації на інші фестивалі класу А. Я не маю нічого проти фестивалів класу Б і різних других. Давайте нагороди, давайте, ми готові. Готові. Я хочу, щоб колектив визнавали. Визнання професійне – це важлива складова мотивації подальшої. Бо якщо ти б'єшся, як риба об лід, ти знаєш, що ти хороший. Ти розумієш, що ти професійно цю роботу зробив. А її затирають – це від цього можуть опуститися руки. Я намагаюся своїх колег підтримувати і крокувати до перемог. І от ми поки вчора до вас їхали, то наш фільм «Фортеця Хаджибей» на одному з нью-йоркських кінофестивалів отримав приз, першу премію. А до цього отримав приз в Бодрумі і в Стамбулі. Це все призи цього року фільму «Фортеця Хаджибей». Я вас вітаю. І я бачу, що вам це дуже приємно. Слухайте, я дуже вам дякую за класну, цікаву розмову. Дякую вам. Вам дякую. Це правда, я просто на одному диханні наче фільм подивилася. Ось, ви вмієте преподносити інформацію, дуже цікаво, дуже художньо, одразу відчувається, що ви у цьому майстер слова, так? І якось мій знайомий, коли йому такі компліменти кажуть, він каже, я бачу, що у вас гарний смак. Так, я думаю, що це правда. І слухайте, хочеться, щоб ваші амбіції, ось цей напрямок енергії не зникав, тому що дуже приємно дивитися на людину, яка захоплена своєю роботою, яка захоплена своєю справою. І тільки на успіхів і вам, і вашій команді, просто забирайте усі призи миру. Побачимо в неділю. Так, побачимо. Дякую вам ще раз за те, що знайшли час та долучилися до цієї програми і дали мені дозвіл на те, щоб я трохи витягла з вас. Гарного здоров'я вам і всім маріупольцям. Ой, клас! Дуже дякую вам і вам, любі друзі, також дуже дякуємо за те, що провели цю годину разом з нами. Класного вам вечора та бувайте!